Нелегкий, проте стабільний, так очільник області Василь Берташ охарактеризував рік, що минає. За цей період на Рівненщині відкрили 3 сучасні загальноосвітні навчальні заклади, врятувавши школярів від аварійних умов навчання. Реконструювали 36 дитячих садочків, близько 1000 сільських доріг зробили білощебеневими та газифікували майже 30 сіл, а це понад 3000 краян і 900 мільйонів гривень. Рясніє цей рік також іміджевими проектами, що організовувала область, міжнародний форум з агрологістики та Волинь Туристична. Попри все, найголовнішим здобутком 2012 року чиновники вважають будівництво перинатального центру. Ми горді тим, що в цьому році цей об'єкт збудований. Як ви знаєте, цей об'єкт мав будуватись по плану 2013-2014 роки. Так як 3 області не використали державні кошти, це Сумська, Тернопільська і Одеська. І я зайшов до президента, і дякуючи Віктору Федоровичу, який направив ці кошти в Рівненську область. А от на запитання журналістів, куди поділись такі амбітні позаторічні плани будівництва льодового палацу, у чиновників була своя відповідь. Багато висловів було в інтернеті, да? Що нащо нам льодовий дворець і так далі, так далі. Я тоді задумався, може дійсно льодовий дворець, він потрібен, але перинатальний центр, він набагато важливіший. І я почав працювати в напрямку перинатального центру. Тому сума до 50 мільйонів, ми залучили ці кошти для перинатального центру. Що ж до інвестиційної політики, то вже в 2013 році область чекає на активізацію як зарубіжних, так і вітчизняних інвесторів у зв'язку із реалізацією закону про індустріальні парки. Це дозволить наповнити чи то пак підлатати нині такий дірявий бюджет держави. Нам ще до 2015 року буде не хватати десь 1 мільярд гривень, який треба буде заробити, а це перш за все, я кажу, це залучення інвестицій. І також це одне із питань 2013 року, це розвиток сільських територій. Обговорили під час прес-конференції і скандал, що вибухнув наприкінці року на Рівненському ливарному заводі. Вчора у нас була зустріч із трудовим колективом. Вчора була зустріч з трудовим колективом, а сьогодні в 14:00 я відправив голову районної державної адміністрації Карпінчука, свого заступника, якого сьогодні немає на підсумковій нараді, Новака Володимира Михайловича, також начальник районної міліції, де сьогодні разом із інвесторами чи власниками того приватного підприємства вони відпрацьовують план дій, через скільки днів буде погашена заробітна плата і перспективи розвитку цього підприємства. Увінчався рік, що минає, і кадровими змінами. Василь Берташ змінив голів райдержадміністрації в 3 районах – Радивилівському, Корицькому та Рокитнівському, подавши відповідне звернення президенту. Що ж до нових претендентів, нині у них випробувальний термін. Я підписав подання на президента Віктора Федоровича Януковича про призначення цих голів, цих кандидатур головами районних державних адміністрацій. Але ви знаєте, перед цим вони проходять перевірку, мінімум місяць, і тоді президент визначиться після перевірки. Що ж до планів на рік наступний, то об'єктом реалізації номер 1 стане Рівненський стадіон «Авангард». Аби задумане втілити в життя, потрібно 180 мільйонів гривень. Голова облдержадміністрації сподівається, що ті 7 депутатів, що прийшли від Рівненщини, теж долучаться до реалізації проекту та пролобіюють інтереси області в парламенті. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.